Руйнування міжкультурних та міжнаціональних стереотипів та знайомство франківчан з культурами різних країн світу – основна мета фестивалю Global Village. Протягом 12-13 серпня іноземці ділитимуться зі всіма охочими своєю культурою. Детальніше – далі у сюжеті. Поспілкуватись із активними людьми та дізнатись більше про традиції та культуру усіх куточків світу зможуть жителі та гості Івано-Франківська на фестивалі Global Village. Оскільки минулорічний фестиваль поставив високу планку, то цьогоріч його планують зробити ще масштабнішим. Ми довго думали над концепцією якоїсь більш-менш унікальною, тому що минулорічний фестиваль задав високу планку насправді в плані якості і в плані презентації іноземними волонтерами своєї культури і традиції, але ми впевнені, що ми зробимо не гірше. Ми зараз акцентовані на більшу взаємодію жителів міста з цими волонтерами, більше, ніж на всякі там виступи, перформанси, якийсь вау-ефект. Фестиваль проводять уже близько 10 років, і у ньому беруть участь іноземні студенти-волонтери. Організатори очікують велику кількість представників різних країн світу. Не вперше відбувається цей фестиваль, ми його організовуємо кожного року. Цього року в нас буде більше 10 країн та більше 30 представників різних країн світу. Також будуть представники гуртів та танцювальних колективів. Іноземні гості щиро вражені культурою та людьми Івано-Франківська. Та оскільки проект є освітнім, готові вивчати нашу мову та ділитись досвідом із вивчення іноземної. Через те, що проект оснований на освіті, я відчуваю, що дуже багато учасників фестивалю мають жагу до нових знань і стараються навчитися якомога більше при кожній можливості. Презентувати свої країни будуть волонтери, які зараз працюють в Івано-Франківську у різних соціальних проектах.